Приміть найщиріші вітання від мене особисто та від всього колективу туристичної агенції «Готур» з цією чудовою датою 30 років. Ваша дата взагалі, вона є така дуже цікава, вона вийдете разом з Україною. І це число таке, воно вас супроводжує. І бажаю вам рухатись тільки вперед, креативу багато вам, завжди цікавого контенту. Для гостей міста показуєте, який чудовий наш Тернопіль, а тернополянам показуєте, що цікаво відбувається в Україні та світі. Будьте потрібні своїй аудиторії, тільки збільшуйте її, подорожуйте з «Готур», дивіться «ТВ4», а живіть в Тернополі з днем народження «ТВ4».